Про осінню депресію та хандру, а також про шляхи подолання їх ми сьогодні будемо говорити із психологом Аллою Буніс. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Наталя. Пані Алло, говорили ми сьогодні багато, коли анонсували нашу сьогоднішню тему розмови і дійсно говорили про те, що депресія, хандра, дехто плутає, тому що хандра – це так 1-2 дні, а депресія – це такий затяжний стан. І все-таки хочеться спочатку від вас почути, які основні ознаки депресії, хандри, як можна виявити те, що з людиною щось не гаразд? Добре, давайте спочатку ми поговоримо, що таке депресія. Да? Дізнаємося, що таке депресія. Депресія – це коли у нас в голові постійно виникають сумні думки про себе. Кожного дня ми чуємо сумні думки про себе. Коли, наприклад, у нас немає настрою, немає апетиту, погіршується ментальність, фізична активність, погіршується пам'ять, коли нам пропонують кудись піти, а ми кажемо, ні, я краще залишуся вдома, посплю, полежу, подивлюся якийсь сумний фільм, поплачу. Обов'язково, без цього ніяк. Ось, і нам перестає подобатися те, що нам колись подобалось. Ми не ходимо на свіже повітря, ми мало бачимо сонечка, коли це в нас іде затяжне. Саме депресія – це тоді, коли ми ці думки сумні, тому що от коли ми не бачимо сонечка, наша сітківка ока, вона не отримує сонечка. Звісно, природнього світла такого. Так. Звісно, у нас тоді не виробляється серотонін, тому ми ходимо такими сонними, нам нічого не хочеться, ми на роботу йдемо без настрою. Да? Ось це можна говорити вже про ознаки депресії. Коли це, наприклад, 1-2 дні, да, і коли в людини погіршується там настрій, її куди запрошують, а вона не хоче йти, ось, але з'являється та людина, яка все ж таки зможе переконати піти, і людина йде. Промінчик сонця. Коли, ну, це в психології називається перебити емоції, да, це 1-2 дні, то це, скажімо, це норма, це ритм нашого буденного життя. Да? Ось. І якраз можна, можливо, сказати, що ось той процес – це був хандра, так? Да, це якраз цей період. Якась, да, 1-2 дня, да, це хандра, тому що може воно бути пов'язане з якимись певними конфліктами чи на роботі, чи чимось незадоволеністю. Ось. Але якщо це продовжується вже, наприклад, це, що я говорила, да, поганий настрій, погіршення фізичної активності і так далі, більше 3 неділь це вже можна говорити про сезонну депресію. І ніхто, і коли ніхто не може вже допомогти, я так розумію. Немає на увазі, коли звичайні там оточення, люди, так, друзі, так, не можуть допомогти, то це депресія. Коли це 3 тижні таке триває, да, мінімум? Від, так, да, від 3 тижнів. Коли людина кожного дня чує ці сумні думки про себе. І саме в цей момент людина навіть нічого не може зробити з цими думками. Навіть якщо вона хоче, вона просто не може. Тому що це вже затяжний такий циклічний процес у неї починається. А як тоді людина така може, наприклад, працювати, вчитися? Отак і вчиться, і працює з цими сумними думками? Вона схожа на песиміста, якому нічого не подобається, все погано, світ поганий, я погана, в мене все не виходить, з'являються зміни настрою від сміху до плачу. І, звісно, тоді людина може закритися в собі, закритися вдома, не виходити. І, звісно, це вона собі накопичує багато проблем. Про вирішення депресії поговоримо трохи згодом, а зараз хочу почути все-таки про причини. А що спричиняє, власне, ось цей стан депресії? Можливо, ми зараз говоримо про сезонну депресію, можливо, сам сезон, осінь? Саме те, що спричинює сезонну депресію, це те, що нам не вистачає сонечка. Є така думка про те, що депресія виникає саме через холод. Насправді ні, депресія виникає тоді, коли ми не бачимо сонечка, тому що не виробляється в організмі такі гормони, як серотонін, також вітаміну Д. Ось, тому в нас оця сірість буденна, вона не дозволяє нам бачити щось краще. Ми бачимо сіре, а в нас в мозок сигнал поступає. Сірість, значить, потрібно ще поспати, тому ми ходимо сонними. Тому треба підтримувати себе в хорошій формі, потрібно корисно їсти, кольорову їжу обов'язково потрібно їсти, тому що вона радує око, піднімає настрій і способствує виробленню різних гормонів, які потрібні для нашого організму. І це саме... ви вже починаєте називати причини, це, як все-таки побороти. Депресія сезону, вона взагалі відбувається починаючи з листопада, закінчуючи березнем. Саме тоді, коли ми сонечка бачимо найменше.
Ну, в даному випадку, можливо, і раніше розпочинається, тому що, зважаючи на погодні показники за останні, там, я не знаю, кілька днів, як все змінилося, можна говорити про те, що сезонна депресія в Житомирі і в Україні трошки раніше може розвиватися, так? Так, в мене, наприклад, був літом клієнт, який прийшов з депресією на осінь. Влітку? Да, влітку. Коли сонечка багато, да, у кожного по-різному. Це залежить від того, наскільки людина себе любить, наскільки вона розуміє, що ось проблема. І коли з'являються ці перші 1-2 дні, да, коли у нас хандра йде, ось, то потрібно вже, якщо це продовжиться більше 5 днів, вже потрібно звертатися до спеціаліста. Ось, навіщо терпіти, коли вам можуть допомогти? Так. Отож, ми вже так перейшли до шляхів боротьби з депресією. Ви вже сказали, це харчування грає роль, оточення. Так. Яким чином ще людина може себе вивести з депресії? І чи може вона самотужки це зробити? Чи все-таки потрібна стороння допомога? Ну, по-перше, да. В принципі, людина може діагностувати сама в собі депресію. Є в інтернеті доступна шкала Бека. Тобто, люба людина може перевірити, чи в неї депресія, чи це просто хандра. Дуже важлива підтримка друзів, які будуть поруч і просто підтримувати, не говорити, що зберися там, а просто побути поруч. І навіть Фрейд колись говорив, що виговорення – це вже 30% вирішення проблеми. Тобто, це вже є терапевтичний процес, коли людина вже виговорюється іншій людині, тому, кому вона довіряє. Тому дуже важливо в своєму оточенні мати людей, які можуть підтримати, прийти на допомогу, ось, і допомогти в цьому процесі. Коли вже ми говоримо про таку затяжну депресію, це вже потрібен спеціаліст. Які спеціалісти? Взагалі депресія – це вже хвороба. Так, якщо вона вже затяжна йде, і кожного дня ми сумні думки чуємо в своїй голові, потрібно звертатися до психолога і до психіатра. Не потрібно боятися психіатра, тому що він допоможе саме медикаментозно. Депресію потрібно лікувати так комплексно, з медикаментами, які може назначити тільки психіатр, а не психолог, і з візитами до психолога. Тоді воно буде проходити комплексно, і людина відразу ж почує покращення. Зараз із розвитком інтернету, з розвитком соціальних мереж, от є така інформація, що інтернет-залежність пов'язана з депресією і психічними розладами. Навіть так. Проводили таке дослідження. Яка ваша думка? Так, навіть в мене знайомі є, які, наприклад, дивляться сторінку Фейсбука і каже мені знайома моя, я все ж таки успішна людина, я все встигаю, в мене багато клієнтів, в мене багато продаж, в мене так все класно, але коли я дивлюся Фейсбук, я захворіваю, мені починає серце битися більше, мені починає боліти голова, в мене таке відчуття, що я чогось не встигаю. І кожного дня я дивлюся, чи встигла я, чи не встигла. Ось так один день, два дні, три дні, і так виходить, що це людина вже залежить від того, що я не встигаю від успіхів інших. 75% людей із глибокою депресією не отримують адекватного лікування. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Яке, на вашу думку, лікування повинні були б отримувати люди, у яких депресія? Чи все-таки ви за самолікування, тобто людина сама може вийти з цього стану, чи все-таки варто людину поміщати в стаціонар і лікувати, як від іншого будь-якого захворювання? Ні, в стаціонар я не думаю, що потрібно людину закривати. Наоборот, людину потрібно виводити в світ. Людина повинна бачити більше сонечка. Навіть є такі кімнати, де ми можемо отримати сурогатне світло. Тобто лікування світлом сурогатом. Це людина вдівається в біле, там включається ось багато світла, і вже наше око, сітчатка ока отримує світло, отже, починає вироблятися серотонін, починають бути гормони, нормалізуватися і ну, в той потрібній кількості для організму людини. І тоді людина постійно виходить уже із цього стану. Якщо вже така депресія затяжна і там з дуже такими вже наслідками, ну, це буває край рідко. Наприклад, ну, взагалі результатом затяжної депресії може бути суїцидальні думки. Це найгірший варіант. І, на жаль, наша Україна, вона входить в десятку країн,
коли от депресія має такі негативні наслідки. Можливо, це саме тоді буде розвиватися, коли є ігнорування от самої депресії і не лікувати, і тоді вже от такі наслідки можуть бути як самогубство. Так, так, коли людина ігнорує, от коли от шкала Бека, вона дозволить любій людині дізнатися, є в мене депресія, чи є тенденція до депресії, чи в мене ще поки що хандра. Ось, але я в кінці програми вам розкажу про прості рекомендації, які будуть слугувати профілактикою депресії, і захворіти буде практично неможливо, якщо буду цього дотримуватися. Добре, скажете одразу після того, як я вам ще поставлю таке запитання, хто все-таки найбільше піддається депресивному стану? Це люди старшого віку, середнього, молодь, підлітки? Ви знаєте, депресії і тенденцію депресії мають навіть і рослини. Всі депресії піддаються, і дітлахи, і дорослі, тому що це йде, знаєте, така як адаптація до осені, до весни, до зими, і кожна людина це переживає по-різному. Ось, взагалі піддаються, якщо брати не вікову категорію, а, скажімо так, жінки більше піддаються депресії, чоловіки теж на неї страждають, але вони більше, знаєте, звикли терпіти. Ось, тому що це сильний пол. Ось, а жінки, вони частіше звертаються до психолога. Ось, і з цією проблемою, і це дуже класно, що от люди звертаються, допомагають собі. Ну і давайте перейдемо до рекомендацій, про які ви говорили, як подолати депресію осінню сезонну. Так, як подолати депресію? По-перше, стежте за сном, щоб ви могли висипатися. Найоптимальніший варіант – це лягати о 10-й годині, якщо така є можливість, і прокидатися о 6-й або о 7-й. Ну, це вже залежить від робочого дня, але все ж таки намагатися саме ось так. Це для мелатоніну. І коли ви навчите лягати о 10-й, це вас дисциплінує. Дисципліна – це перше, що допомагає в профілактиці з депресією. Тобто у вас буде тоді вироблятися достатня кількість для організму мелатоніну. Okay. Стежте за тим, що в цей період у вас було більше таких радісних подій, зустріч з друзями, таких подій, які приведуть до сміху. Тобто, якщо це ми говоримо про дітлахів, то стежте, що у них була і фізична активність, чи вони, ну, образно говорячи, стояли на голові. Тому що коли в нас є рух, коли ми рухаємось, коли ми бігаємо, коли ми стрибаємо, дорослі і діти, наш організм радується. Тобто, ми тоді зможемо розвиватися. Це для серотоніну. Рухи і позитив, які в нас відбуваються кожного дня, це для ендорфінів. А ще більше обнімайтеся, цілуйтеся, тіште одне одного, балуйте одне одного. Ось, це для окситоцину. І коли у вас будуть ці гормони в нормі, вам депресія не страшна. Також гуляйте більше на свіжому повітрі, більше отримуйте сонечка. Я розумію, що зараз у кожного робота, кожен працює до 6-ї, до 7-ї, але є вихідні, і старайтеся провести їх на свіжому повітрі, все ж таки зловити останні теплі промінчики сонечка, і у вас все вийде. Все вийде. І наостанок, чи шопінг допоможе позбутися депресії? Так, допоможе, тому що ви отримуєте сурогатне світло. Все ж таки, зараз всі торгові центри дуже гарно освітлюються, тому як варіант може. Напевно, яскравий одяг, яскраві будь-які товари, так, на полицях магазинів. Так, і шопінг не завжди приносить задоволення, тому це у вас будуть вироблятися ендорфіни, ви теж зможете отримати цей гормон. Бережіть себе. Алла Буніс, психолог, яка розповіла про те, як впоратися із сезонною осінньою депресією, між іншим.